Аби всі охочі змогли почути зірок української журналістики, студентам довелося потіснитися. Та це не завадило діалогу. Денис Бігу, свідомий своїми журналістськими розслідуваннями на Львівському каналі, поділився специфікою своєї роботи. Складна, ризикована, небезпечна, але від того ще більш цікава. Зізнається, розслідування не завжди мають миттєву реакцію в суспільстві, але тут важливі наполегливість та вірність обраній справі. Я є прихильником позиції, що справа журналістики – це інформування, і це інформування завжди щось змінює насправді. Наприклад, ми писали з колегами, там писали, знімали про Януковича, про Пшонку, про решту роками. І до певного моменту це нічого не змінювало, а потім це стало там якимось камінчиком в справи, в розслідуванні, які чомусь проводять європейські та американські слідчі, а не наші. А ось цей чоловік не випускає з рук камеру і фіксує все на своєму шляху. Така специфіка його роботи. Богдан Кутєпов – журналіст громадського телебачення, який на хвилі останніх подій в країні став одним із стрімерів. Стрім – відносно нова для України форма журналістики. Це трансляція в режимі реального часу за допомогою телефону чи планшету. Події Майдану висвітлювалися здебільшого так. Тепер же об'єктив стрімерів направлений на війну. На жаль, в нас такий час, коли журналіст повинен зрозуміти, що в нього місія більше, ніж їздити на брифінги, на круглі столи і інколи на фуршети. От цих 20 років миру, ну, в незалежній Україні, які ми там жили, от тепер ми маємо потрудитися, якби, бо якщо ми не поїдемо, не покажемо, не сфотографуємо цих кіборгів, да, то американський кореспондент може й не поїхати. Ну, це не його війна. Сам Богдан на сході був двічі. Зізнається, страшно. Але хтось має це робити. У мене є дружина і дитина. І страшно мені було туди їхати. Але вже коли ти там опиняєшся і ти бачиш тих людей, ті очі, ти розумієш, що а їм що було не страшно. І вони більше ризикують. Майбутні журналісти радіють такому знайомству. Зізнаються, спілкування з практиками куди цікавіше від теорії. Незважаючи на те, що сьогодні був мій вихідний, я все одно прийшов на цю зустріч і не пожалкую про це. Дуже багато всього цікавого. Це новий досвід від тих людей, які дійсно от не з книжок знають про такі речі. Лекції взагалі звична справа в університеті, але лекції журналістів практикуючих і тим паче журналістів такого рівня, журналістів, стрімерів і так далі, це певно підтвердження того, що всього в житті можна досягнути, якщо хотіти. Тобто вони розказують, що вони не починали з зірками. Для тих, хто любить і хоче знімати, гості презентували кінофестиваль короткометражок про журналістику «Кіномедіа», де можна показати своє бачення сучасних ЗМІ. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.